ви точно не знали цього про Сполучені Штати Америки. 32 роки тому американський президент Джордж Буш-старший вмовляв Україну залишитися в Радянському Союзі. Робив він це з трибуни Верховної Ради. Пізніше цю промову назвуть «Київ Чікен Спіч». The 9+1 agreement holds forth the hope that republics will combine greater autonomy with greater voluntary interaction, political, social, cultural, economic, rather than pursuing the hopeless course of isolation. Далі нас переконають відмовитися від ядерної зброї. Тільки через чверть століття ми усвідомимо, що єдина гарантія безпеки України – це сильна армія.